привет, ребят. Я вот нахожусь просто в диком шоке и решил записать видео, поделиться своими мыслями. Я сегодня мою машину и на мойке клацаю видео и слухав, як русские, ці, не знаю, воєнні, или як їх назвати, общаются з своїми жонами, дзвонять. І, ребят, у мене один вопрос просто. Вони реально не відстрілюють те, що їм розказують. Не той чувак розказує, як він грабив вдом, чувак розказує, що він взяв серебряну цепочку, а вона йому просто каже, ну, якщо зможеш, привізі, а я вмію обращатися з металом. Я просто нахожусь в шокі. Отдельна тема для мене, шок – це тема общення русських матерей з їхніми пленними синов'ями. Ну, той син дзвонить і каже, я нахожусь в плену, на що йому відповідає мама, а що ти там забив? Нічого, ну, бля, просто. Ребят, всі, хто питається, я сьогодні просто хочу зробити, не знаю, поділитися своїми мислями. Якщо ви питаєтесь донести до русських, росіян якусь інформацію, просто перестаньте це робити. Вони реально тупі люди. Я офіційно заявляю, всі русські – це просто тупейший народ, який просто не хоче, блядь, слухати, просто не хоче вникнути. Я розумію, ми розказуємо, от вони там пропаганда, в них мозг промитий. Є інтернет, чоловік, який захоче, він знайде це все в інтернеті. Інтернет не заблочений, інформацію можна подивитися, їм просто удобно бути тупими людьми. Я просто в шокі, я подивився відео, я стараюсь не дивитися відео, стараюсь не вникати. Ну там сотку генштаба подивився і все. Ребята, я подивився відео, коли русські воєнні, русські тварі дзвонять додому і розказують, як вони грабили квартири, як вони знайшли квартиру, ограбили, потім спалили. Як вони розказують, як вони насилують наших дівчинок. Знайшов трубку в ответ. Просто ця чмурина відповідає сміхом. Ну, якщо ти зможеш цепочку провести, привези, я вмію обращатися з металом, я її почищу. Ти взагалі, блядь, дура. Ти взагалі не відстрілюєш, нахуй, що він тобі розказує. Він тобі розказує, дура, блядь, про те, що він ограбив квартиру. Там жили люди, вони зарабатували на цю цепочку, і вони не крали. Він розказує, що його друг насилує людей. Ти взагалі просто ржеш і кажеш, мародер ти мой. Ти просто тупі, більшого тупізма я в житті не розумію. Извините, ми стараємося кожного чоловіка, постороннього чоловіка, якого ми до цього не знали, вивезти, дати йому квартиру, накормити дітей, дати дітям поїсти, якось зробити так, щоб вони забули той страх, який був. Русські чмирі, які дзвонять до дому своїм матерям, там взагалі ноль емоцій, блядь. Що ти робиш в плену, як тобі відносяться? Да ми відносимося до животних краще, чим матері відносяться до русських воєнних. Но русські не хочуть, їм удобно бути дебілами, щоб потім прикинутися жертвами. Щоб потім казати, ми нічого не знали, нам нічого не казали, ми завжди хотіли вам допомогти, ми просто не знали, нам не говорять правду. Да, блядь, відкрий інтернет, почитай, яку вам правду не кажуть? Яку, як вам іще казати? Я просто нахожусь в шокі. Я хочу сказати і заявити про те, я ніколи в житті, ніколи не повірю і не признаю того, що русські щось не знали. Да все ви, суки, прекрасно знаєте. Ви просто зайняли дуже удобну позицію. Позицію того, що ви такий народ, який хоче міра, який хоче то, хоче все і не хоче ні в що вникати. Ну, тобто, бля, я просто, мене розриває серед. Мене просто розриває середину. Тому що будь такими дебілами, я не знаю, я, мабуть... Сирена? Я, мабуть, ні одну
нацию таких не бачу, потому что вы привыкли и вам так удобно, что вы ни за что не отвечаете. И я попрошу всех украинцев перестать доносить информацию до русских, перестать до них стукаться, они не хотят, они не знают, они просто не хотят слушать и понимать самое главное. В них давно атрофировался мозг, мы ничего им не докажем. Вони давно друг другу не нужні. Вони воспитані як скоти. У них немає ДНК нації. У них немає взаємопереживання друг до друга. У них немає нічого чоловічого. Вони привикли не жити, а виживати. Їм не нужні ні діти, ні сім'ї, нічого. Вони привикли просто жити нагнутим. Пожалуйста, забейте на них. Я хочу сказать людям, які не вірять, сейчас грає тривога. Русські, вони ніколи не повірять в те, що. Хочу сказати нам, ребят, ми це все переживемо. Ми привикли вже до тривог, ми колись їх забудемо, але будемо розказувати постійно. Наша задача зараз почати жити, привикати жити в нинішніх реаліях. Наша задача зараз допомагати нашим воєнним. Наша задача сейчас восстанавливать потихоньку экономику. Да, сиренам это тяжело, да, мы морально уже устали, но у нас выбора другого нема. И я лично не хочу жить безмозглым человеком, в яку превращаю все, что касается русский мир. Я хочу жить в своей Украине, я хочу жить как раньше. Поэтому мы все должны собраться, мы все должны с последних сил дать отпор. Ці сирени, які зараз грають, вони будуть бомбити нас. Але вони ніколи, ніколи не зламають нас ізнутрі. Просто ця тварь, Путін, він узнає. І йому вернеться. І всьому русскому народу вернеться. Тому що він спеціально лупашить города ракетами, тому що він і його втора армія міра, слабаки, вони нічого не можуть зробити, як тільки бити ракетами, уничтожати дітей, бити по цивільним і ізнуряти психіку людей цими ракетами. Вони просто мерзкі, слабаки і чмошники.